Вітаю з вами Катерина Лук'янець і підсумковий випуск новин. Про головні події п'ятниці, 27 квітня, дивіться далі. І сьогодні ви дізнаєтесь. Екстремальні навчання. У Запоріжжі СБУ, поліція, рятувальники та нацгвардійці влаштували спільні тактичні навчання. Технічне оновлення. В першій міській лікарні функціонує сучасний рентген-апарат. Це висококласне обладнання, італіянське, на 3 робочі місця. Жовта пташка, подвійний діамант і чорний тюльпан. У Запоріжжі з'явився сад магнолій. Создати нормальні умови для цього рослини ми створили. Екстремальні навчання. У Запоріжжі співробітники СБУ, поліції, рятувальники та нацгвардійці влаштували спільні тактично-спеціальні навчання. За сценарієм, диверсанти захопили та хотіли підірвати один зі складів ракетно-артилерійського арсеналу військової частини. А також взяли в заручники людей в місцевому палаці культури. Навчання проходили в умовах, наближених до реальних. Силовики вели переговори, влаштовували штурм та спецоперації з ліквідації вибухівок. Такі навчання, переконані в СБУ, мають на меті удосконалити професійні навички у боротьбі з тероризмом. 5000 пацієнтів. Саме стільки людей за 5 місяців прийшли на рентген до першої міської лікарні. Новий апарат медики придбали наприкінці минулого року. Обладнання встановили замість старого рентгену, що прослужив закладу більше 30 років. У лікарні кажуть, наразі новим апаратом щодня користуються понад 40 пацієнтів. Окрім того, рентген дає в 2 рази менше опромінення, ніж стара техніка. Гроші на обладнання виділили з міського бюджету. Лікарі зазначають, рентген-апарат має безліч переваг. Ну, перше – це качество знімків, швидкість отримання зображення на моніторі. Тобто 1-2 хвилини – зображення вже там. На тому апараті – це 30 хвилин, 20-30 хвилин. Це висококласне обладнання, італіянське, на 3 робочі місця. І, звісно ж, лікарня, воно просто необхідно. Тому воно стоїть порядка 5 мільйонів гривень, це дорогостоюче. Комунальні проблеми не дають спокою жителям одразу 2 будинків у Вознесенівському та Олександрівському районах. Це багатоповерхівки по бульвару Гвардійському та вулиці Шкільній. В обох будинках протікає покрівля. Аби вирішити питання, мешканці прийшли на прийом до міського голови. Люди повідомили меру, на бульварі Гвардійському на старий дах нарікають мешканці одразу 2 квартир. Натомість комунальники повідомили, що вже обстежили будинок. Орієнтовна площа ремонту там 80 квадратних метрів. Володимир Буряк доручив виконати роботи до кінця травня. Також відремонтувати повинні і будинок на вулиці Шкільній. Також виконати ті роботи в травні місяці щодо адреси Шкільна, 9-й будинок, де там більше десятка квартир, які сьогодні потерпають від замикання і від і того стану покрівлі, яка там є на сьогоднішній день, це шиферна покрівля, більше 300 квадратних метрів замінити і далі включити на наступний рік, на 19-й, вже сам будинок до капітального ремонту. Україні потрібні спеціальні грантові проекти на покращення житла. Вони допоможуть об'єднати можливості городян і влади задля покращення становища житлово-комунальної сфери. Про це запоріжцям розповів голова спілки власників житла України Олексій Кучеренко. До Запоріжжя його запросили місцеві депутати та активісти. На зустрічі городяни розповіли експерту про свої комунальні проблеми та досягнення. Також усі разом шукали способи захисту власних прав та покращення умов життя. Адже кожен користується комунальними послугами та чекає на повноцінне обслуговування. За словами людей, вони готові брати участь у програмах для покращення ЖКГ та користуватися підтримкою влади. Ніхто зараз в уряді, повірте мені, і в Верховній Раді не обіймається проблемою модернізації нашого житла. Воно старіє. Отут у вас в Запоріжжі от живі приклади, да, як будинки розвалюються, стають аварійними, і воно буде насуватися, ця проблема. Йде колосальне недофінансування на фоні доходів людей.
Є у нас позитивні результати. Якщо приїхати до нашого будинку, то в мене 4 під'їзди в нашому будинку. Сьогодні зацвіли тюльпани і нарциси. У нас в місті таких будинків дуже мало. Нічим ми не відрізняємося від ОСББ. От. У підвалі у нас є пластикові труби, але ж влада нам не йде на зустріч. Те, що ми кажемо, що треба замінити спочатку стояки, а потім підвал. Ні, роблять підвал, а тепер стояки валяться. 28 квітня у Запоріжжі стартує фестиваль джазової музики «Запоріжжя джазі». Він проходить під патронатом міського голови. До міста вже приїхали перші гості. Серед них і почесний член Асоціації мерів Франції, французький музикант Ален Делоталь. З ним зустрівся мер Володимир Буряк. На Запорізькому фестивалі іноземний гість зіграє з музикантами місцевого джаз-клубу. Планує виконати як класику джазу, так і авторські композиції. Володимир Буряк зазначив, такі зустрічі є надзвичайно важливими для міста. Під час зустрічі мер обговорив із поважним гостем можливі перспективи співпраці між Запоріжжям і французьким містом Нансі. Раді співпрацю, і наша зустріча, яка була зовсім недавно, видите, сьогодні виплощається в події, які у нас будуть проходити на вихідні дні. Будемо рухатися далі. Завтра великий день, приємний день. И я думаю, для вас, и для гостей этого фестиваля, для жителей города Запорожья. Ну, я считаю, что это будет все-таки событие, которое, я думаю, оно будет не единожды, а каждый год мы будем повторять и приумножать и культурные связи, и международные связи. Просто будем попросту, как говорится, знакомиться друг с другом. Я дуже радий можливості знову приїхати до вас в гості на відкриття джазового фестивалю. Для мене велика честь зустрітися тут із мером, побувати на відкритті фестивалю та зіграти із запорізькими музикантами. У Запоріжжі з'явився сад магнолій. Рідкісні види цих рослин висадили у місцевому ботанічному саду. Саджанці привезли із Польщі, Угорщини, Німеччини та Голландії. Це магнолії з незвичайними назвами – жовта пташка, подвійний діамант і чорний тюльпан. Їх вони отримали за зовнішній вигляд квіток. Коли розквітнуть магнолії, знає Наталя Гордибакіна. Будемо заливати кожну луночку раз по 5. Щоб наповнити водичкою наші дерев'я. У ботанічному саду вже почали дбати про нові рослини. Відтепер тут з'явився сад магнолій. Раніше у ньому було всього 6 сортів цієї рослини, а тепер їх тут 23. Саджанці привезли з усього світу. Керівники закладу кажуть, дістати ці рідкісні види було непросто. Тепер місцевий ботсад чи не єдиний у всій Україні, в якому є така велика кількість сортів магнолії. Ми це було складно знайти, достати, заказати, що привезли іменно ті сорта, яких у нас нет. Но чудо свершилось. 3 рази ми переносили этот суботник, потому что то непогодные условия, то другие были проблемы. Создать нормальные условия для этого растения мы создали. Теперь осталось только правильный уход, и растение нас будет радовать круглый год. Ранней весной будет расцветать, летом будет расцветать. Аби саджанці прижилися та регулярно цвіли, за ними доглядатимуть садівники. Кажуть, магнолія полюбляє вологе літо. Посуху рослина навпаки боїться. Тому лише один саджанець влітку потребує близько 50 літрів води на тиждень. Треба їх і підкармлювати рослини на зиму, щоб вони не підмерзали, корнева система наверху. Треба буде немножечко утеплять. Вносимо при посадці 120 грам нітрамафоски. Вот. А потім в течені будемо підкормками різними. Стараємося як-то органічно менше приміняти хімії, а більше все-таки на органіку. А ця магнолія Суланжа росте у ботсаду 5 років. І щороку наприкінці квітня та на початку травня цвіте. Квіти великі, приємно пахнуть. А цвітіння триває близько місяця. Працівники закладу обіцяють, нові саджанці теж будуть такими великими та гарними. Дуже винослива для наших регіонів. І примічательні, дуже красиві своїм цвітінням, звісно. Дуже різні, різноцвітні види. Тут і жовті магнолії, і темні. Є чорний тюльпан, так називаємо. Дуже темні цвіти. Ті магнолії, які ростуть у нас на території ботанічного саду, вони зимостойкі, виносливі, нічим ми їх не укриваємо дополнительно. Ініціатори створення саду магнолій кажуть, у планах побудувати у ботсаду нові теплиці та відремонтувати старі. На усе це цього року виділили
більше 5 мільйонів гривень. У нас катастрофічне положення з теплицями. Теплиці розрушаються. Ми вибрали кілька найбільш розрушених. Зараз ми їх останні 2 роки реконструюємо. Звісно, ми будемо добиватися того, щоб було більше грошей виділено на все на це, тому що тут кілька десятків цих теплиць. Сьогодні, улучшаючи видовий состав, ми улучшаємо і статус цього парку, і це некий подарунок Запорізького горисполкому для в честь 60-летия парка, который будет в этом году. Здесь мы запланировали еще строительство еще дополнительно еще одной теплицы, которая будет украшением этого сада. То есть сад развивается, это очень хорошо. Відвідати новий сад магнолій вже мають змогу усі охочі. Наталія Гордбакіна, Володимир Кіт, телеканал Z. Надихнути та показати іншу музику. У музичну школу номер 8 у рамках програми «Американська музика за кордоном» завітав гурт «Тріо Глієра». Це відома американська група, в арсеналі якої вже 5 альбомів та 1 нагорода Гремі. Програма ознайомлення з іноземною музикою в Україні діє вже більше 2 років. Вона надає слухачам змогу не тільки поспілкуватись із зірками, але й разом зіграти. Чи сподобалась дітлахам американська музика, розповість Євгенія Вертій. У музичній школі номер 8 сьогодні аншлаг. Тут презентує міні-концерт відома американська група «Тріо Глієра». Фронтмен гурту Сет Глієр. Він не тільки співає та грає, але й сам пише пісні. Для дітей підготував декілька своїх композицій. Та хоче не тільки надихнути їх, але й показати увесь колорит американської музики. Це такий собі майстер-клас. Чому я пишу пісні? Як ці пісні приходять до нас? Та трошки про американську музику. І я хотів також почути українську музику у виконанні запорізьких школярів. Самі ж діти у захваті від такого концерту. Емоцій не стримують. Маленькому Тимуру Котенко поталанило більше усіх. Йому музиканти подарували електронну гітару. Я это очень сильно мечтал, и я не ожидал, что прям американец вот сейчас, этого момента, он мне подарит электрогитару. Мне понравилось, все понравилось, как они играли и как они еще впечатляли всю публику, и как можно на двух инструментах играть, я не могу так. Ты уверен, для детей это очень важно, увидеть своих кумиров, увидеть мировых звезд в стенах своей школы и понять, для чего они занимаются музыкой. И я уверен, что для кого-то, помимо просто эстетического воспитания, это станет смыслом жизни. С программы музыканты объехали майже всю Украину. Запоріжжя было останнім містом у турі гурту. Втім, послухати ще раз їхні композиції запоріжці зможуть вже на фестивалі джазі, який відбудеться цими вихідними. Євгенія Вертій, Юрій Поворознюк, телеканал Z. У Запоріжжі відбувся другий етап конкурсу юних пожежників. В ньому взяли участь 7 команд з кожного району міста. Організатори кажуть, ставлять перед собою одну мету – щоб діти знали, як діяти у випадку пожежі та не наражали на небезпеку себе і своїх близьких. Команда, яка отримає перемогу, буде представляти Запоріжжя на обласному конкурсі юних пожежників 11 травня. Призи в цьому році Департаментом освіти і науки була розроблена програма з пожежної безпеки, там, де на цей захід було виділено кошти, тому переможці перших, другого, третього місця отримають кубки і грамоти, а всі останні отримають грамоти за активну участь. Парад юних талантів. У Палаці дитячої та юнацької творчості статуеткою «Сонячний дельфін» нагородили переможців одноіменного конкурсу. Вихованці місцевих ансамблів та творчих гуртків протягом року показували свої таланти у різних конкурсах. За їх результатами у 8 номінаціях відібрали найкращих. Це 78 переможців. Хто отримав відзнаки, розповість Аніта Ковальчук. На сцені всі 78 переможців конкурсу «Сонячний дельфін». Привітати дітей з перемогою приїхали місцеві режисери, хореографи, письменники та спортсмени. Але спершу вітають батьків, які виходять з переможцями на сцену. Кажуть, підтримка батьків – найголовніше, адже саме вони надихають дітей на перемогу. Волнительне, ярке, красиве мероприятие, де ми побачимо повний зал одарених дітей, горді лица їх батьків. Ми будемо награждати діток в різних номінаціях за їх талант, стремління до перемоги і
за наш, наверное, потенціал. Серед переможців – юний вокаліст Олександр Кало. Він бере участь у конкурсі «Сонячний дельфін» вже не перший рік. Отримав відзнаку у категорії «Звуки музики». Проте, як зізнається сам, його діяльність не обмежується лише музикою. Впевнений, у житті треба розвиватись в усіх творчих напрямках. Цього правила намагається дотримуватися і сам. Я изучал сольфеджио, музыкальную литературу и фортепиано. В своей жизни я выберу какое-нибудь творческое направление. Неважно, что это будет танцы, либо актерское мастерство, либо это будет вокал. Но для меня самое главное – находиться на сцене, ведь на сцене я чувствую себя комфортно и абсолютно в своей среде. После завершения церемонии детям вручили подарунки и квіти. Теперь юні зірки готуются до новых фестивалей, чтобы наступного року снова зібратися на сцене, как переможцы «Сонячного дельфіну». Кажут, для них эта подія визначна та хвилююча. І ці емоції повинен відчути в житті кожен. Аніта Ковальчук, Андрій Сергієв, телеканал Z. На цьому наш випуск новин добігає кінця. Зустрінемось з вами вже у наступних випусках. Але не перемикайтесь, далі новини спорту. З вами була Катерина Лук'янець. На все добре. Новини спорту на телеканалі Z. Вітаю! У Тель-Авіві пройшов чемпіонат Європи з дзюдо. Одна медаль здобула тут запорізьку прописку. У ваговій категорії до 48 кілограмів виступала запоріжанка Марина Черняк. На шляху до п'єдесталу вона провела 4 поєдинки. На старті перемогла дзюдоїстку з Португалії, згодом поступилася угорці. А в поєдинку за бронзову медаль завдала поразки француженці Мелані Клеман. Для Марини Черняк це друга медаль такого гатунку на континентальній першості. Новітні спортивні тенденції. У Запоріжжі набуває популярності танок на пілоні, більш відомий як полденс. Другий всеукраїнський чемпіонат, який відбувся в клубі «Джет», нарахував 169 учасниць. Для порівняння, на минулорічних дебютних змаганнях у нашому місті зібрались лише 57 дівчат. Чим, окрім кількості танцюристок, ознаменувалась цьогорічна першість, дивіться в сюжеті Микити Карпія. Витоки полденсу сягають китайської акробатики та індійської йоги. Та попри те, що цей вид спорту народжувався далеко від України, деякі учасниці спробували додати своїм номерам рідного колориту. Наприклад, запоріжанка Марина Мельникова. Аби втілити задумане, виступала під музику гурту «Океан Ельзи». Ми живемо в Україні, і для мене лично дуже самими красивими піснями є пісні на рідній мові. І «Океан Ельзи» – іменно якраз та тема, під яку хочеться танцювати. Полденсом Марина займається рік. Наразі встигла взяти участь у міжнародних змаганнях у Харкові та здобути декілька грамот. Обіцяє на цьому не зупинятись. Каже, прийдешнє літо буде гарною нагодою себе проявити. Ми, в принципі, плануємо прийняти літом, у нас планується 3 чемпіонати в різних містах. Одеса, Херсон, і, якщо повезе, Вінниця. Знайшлося місце на змаганнях і для філософії. До неї вдалася Альона Худімова з Марганця. До цього чемпіонату спортсменка готувалась півтора місяці. Розповідаючи про свій номер, дівчина торкнулася теми складності сучасного світу. Зокрема, про помилки людей та про те, що далеко не всі готові пережити випробовування. Саме цьому і присвячений її виступ. Ділячись емоціями від змагань, висловила щирий захват. Багато людей, більше дітей прийшло на чемпіонат, які вирішили посоревноватися зі своїми суперниками, тобто одногодками, навіть старше. Організація дуже хороша, мені подобалось. Всеукраїнський дитячий чемпіонат Альона Худімова завершила переможницею та отримала грамоту. Серед срібних призерок і Марина Мельникова. Микита Карпій, Олексій Чернявський, телеканал Z. У Запоріжжі пройшов чемпіонат області з художньої гімнастики. Дівчата талановито демонстрували свої вміння, щоб потрапити і захищати честь нашої області на національній першості. На змагання завітала і почесна гостя. Детальніше у сюжеті Микити Карпія. За програмою 1-3 розряду гімнастки 2006-2008 років народження активно показують вміння та спритність володіння предметом. Дані змагання є відбірковими до чемпіонату України, тому дівчата викладаються наповну. Хвалю, хвалю і хвалю. Поки цей рівень, гімнастика молодці, цей возраст у нас
так как выступали вчера и сегодня, мне очень понравился высокий уровень, хорошие гимнастки, амплитудные, техничные, грациозные. Мне все нравится. Гімнастикою Анастасія Турецька займається 5,5 років. За цей час встигла взяти участь у багатьох чемпіонатах і турнірах, де посідала призові місця. Головна мрія дівчини – потрапити на Олімпійські ігри. Для цього докладає багато зусиль і працює над вдосконаленням елементів. Ну, так без потерь, ну, у мене була одна потеря на рівновесі, а так все ідеально було. Задля якісного виступу доклала чимало зусиль гімнастка Єва Березовська з ДЮСШ номер 5. Дівчині найбільш до вподоби виступати зі стрічкою. У цьому виді спорту 4 роки. Прикладом грації, краси та майстерності для Єви є майстер спорту міжнародного класу Аліна Максименко. Каже, переймає від неї технічні та гімнастичні елементи. Ну, я з дитинства була гибка. Ну, мені кажеться, що це більш жінський спорт. Я займала різні місця. Я була в Києві, в Мелітополі, в Харкові, в Бердянську. Головною родзинкою змагань став візит до спорткомплексу згаданого кумира. За півгодини до обідньої перерви в мотор прибула сама Аліна Максименко, аби спостерігати за виступами дівчат. Я була болельщиком, можна так сказати, зі сторони, тому я переживала вместе з дівчатами і їхні успіхи, і деякі ошибки. Ну, це опит, який дуже цінний в будь-якій кар'єрі, тому я думаю, вони зроблять правильні виводи і зможуть рости і вчитися на своїх же ошибках. З 25 по 28 травня відбудеться традиційний всеукраїнський турнір «Максі Кап», присвячений іменитій запорізькій гімнасті. Аліна обіцяє, буде багато сюрпризів та несподіванок. В цьому році я теж готовлю нову програму виступальну, тому не тільки спортсмени, їх батьки, зрителі, приходьте. Я впевнена, що ви отримаєте море приємних впечатлень і запам'ятаючихся емоцій. Також готуються і денежні призи, як у минулому році, для победительниць нашого турніру і призерів. І віддільно від мене будуть призи з Діснейленда, з Японії. Микита Карпій, Дмитро Попов, Олексій Чернявський, телеканал ЗЕТ. Це було останнє повідомлення випуску. Ми продовжуємо слідкувати за спортивними подіями в регіоні. Гарних вам вихідних!